Підземна спецоперація. В одеських катакомбах минулої ночі рятували спелеолога у підземній каменоломні, що їм кажуть знавці понад 200 років. Владислав Масленко спустився заради дослідження. Коли чоловік вчасно не повернувся додому, його дружина забила на сполох. У шахті блискавично розгорнули пошукову операцію. Спелеолога зрештою знайшли під завалами, пораненим. Він розповів, що коли спустився під землю, раптово стався обвал. Ногу досліднику причавило великою кам'яною брилою. Чоловік, каже, одразу зрозумів, що кінцівка зламана, але спромігся відповзти у безпечніше місце. На допомогу чекав 9 годин. Виносили пораненого вузькими тунелями, рятувальники навколішках. Нині потерпіли у лікарні. Медики кажуть, їхній пацієнт справді народився у сорочці. Якби не вчасна допомога, ногу він би точно втратив. Скалу, понятно, я тоді не мог, вона весила там, ну, наверное, кілограм 500. Я просто став під ній копати, вот эту м'яку стружку, м'який ґрунт, і, в принципі, вот ногу освободив, используя навыки скалолазання, как-то еще забрался на эту скалу и с нее прыгнул. Ну, отталкиваясь одной ногой, вторая у меня вот двойной перелом. Дело в том, что у него было сдавление за счет завала ноги. Если вовремя не оказать помощь, то, в принципе, развивается краш-синдром, который приводит к тому, что эту ногу надо ампутировать. Он обошелся, скажу так, достаточно без особых для себя потерь в будущем.